Музей Олеся Самчука у Рівному сьогодні тут вшановують пам'ять цього письменника, журналіста та публіциста. За традицією до річниці смерті вийшла друком книжка для бібліотечки музею імені. Це віршована збірка «Курс Зюйтвест» лауреата Шевченківської премії Ігоря Качуровського. Він народився 100 років тому в Україні, але більшість життя прожив в Аргентині та Німеччині. Українська мова – це золото, від часу потемніле, понесли з болем ми в чужі світи. І щоб то не траплялося, зуміли незрушену святиню зберегти. Серед тих, хто спілкувався з Ігорем Качуровським, була перекладачка Олена Олір. На презентацію книги вона приїхала зі столиці. З Качуровським я свого часу листувалася. Кільканадцять років він мене запрошував до себе в Мюнхен, спілкувалася, упорядковувала, редагувала його книжки. Для мене він учитель. Учитель у високому значенні цього слова, не той учитель, який викладає, а той учитель, який веде по життю. Упорядкувала книгу Ігоря Качуровського «Курс Зюйтвест» Вікторія Клементовська. Мені працювалося упорядкування і писання все доволі таки легко і натхненно, як сродна праця. Перлини духу Качуровського, він літературознавець, енциклопедист. А тут, оказується, він і прекрасний поет. Керівник музею Леса Самчука каже, книга Ігоря Качуровського 30-та в бібліотеці закладу. Оригінальність нашої бібліотечки полягає в тому, що в кожній книзі про своїх друзів розповідає Улас Самчук. І 80% виданих книг, людей, яких ми видали, презентуємо в музеї, це вперше в Україні видано. Вперше ми видали Антона Невинського, Іларіона видали, митрополита, вперше його поезії, Галину Журбу. До наступної свічі пам'яті Уласа Самчука наприкінці лютого керівники музею планують видати фотоальбом. Там зберуть усі світлини автора Волині. Галина Баранчук, Сергій Савта, новини UA. Рівне.